Це один з київських територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів. Тут уже немає таких великих черг, як у перші тижні після 24 лютого. Тоді пішли воювати і резервісти, і люди без досвіду. Нині військкомати мають час більш прискіпливо відбирати, хто піде служити, каже начальник Київського міського центру комплектування. У нас є така можливість проводити детальний медичний огляд військовозобов'язаних. Вже є певна можливість у нас вибирати за станом здоров'я, хто піде в першу чергу, та скажімо, хто в іншу чергу. Більш детально вивчається вже, і на це є час, вивчається сімейний стан військовозобов'язаний, моральний стан, морально-ділові якості. В деяких моментах ми вже застосовуємо заходи професійно-психологічного відбору. При цьому і у військкоматах, і в командуванні ЗСУ наголошують, що так звані хвилі мобілізації в Україні умовні. Нині триває загальна мобілізація. Це означає, що отримати повістку може будь-хто, але в пріоритеті – люди з бойовим досвідом. І все ж останнім часом можна спостерігати і таке. Тут все написано, розписано, вказана дата, коли прибути, о котрій прибути, на ваше ім'я. У Києві поліція і військові комісари провели рейди нічними клубами під час комендантської години. Порушникам закону роздали більше 200 повісток. Офіцер ЗСУ Андрій Ткачук категорично проти роздачі повісток людям на дозвіллі. Хлопець працював піарником, але 24 лютого добровільно пішов до війська. На думку військовослужбовця, який саме у звільненні, покарання повістками порушників принижує честь військових. В моєму оточенні переважна більшість не розуміє цих процесів, коли повістку використовують як метод покарання. Тобто, ну окей, треба покарати людей, покарайте їх правильно, покарайте їх згідно закону. Штрафи, придумайте публічні роботи, тобто відправте людину порозбирати завали на Чернігівщині чи в інших містах. Людина порушує комендантську годину, ну не знаю, заарештуйте її. Ну є суд, є багато речей. Але водночас поважайте сьогодні військових, які віддали життя військовій службі, які сьогодні люди, які з мотивацією прийшли 24 лютого і служать. Водночас начальник Київського міського центру комплектування певен, що поки в державі триває війна, нагадування про це не буде зайвим. Скажімо так, якщо людина порушує комендантську годину, одразу постає питання, якщо ти маєш час під час комендантської години, порушуючи вимоги законодавства, відпочивати, хоча це непогано, відпочивати в якомусь закладі, то чому ти не виконуєш військовий обов'язок і свій громадянський обов'язок по захисту батьківщини? У різних містах України представники військкоматів також дедалі частіше зупиняють людей просто на вулиці. Євгеній Романчук з Житомирщини запевняє, що із військкомами на вулиці стикався тричі. Щоразу йому намагалися вручити повістку. Поламалася машина. І мені прийшлося йти на зупинку до автобуса, щоб поїхати додому. З метрів 20 до зупинки не доходячи, мене зупинили військовий комісаріат і сказали: «Добрий день, ви стоїте на обліку?» Я сказав, що ні. І сказали мені, що нате вам повістку. Потім чоловіка нібито зупиняли ще двічі – на іншій зупинці транспорту і на заправці. Утім, на той час він уже мав висновок лікарів. До служби Євгеній тимчасово непридатний, адже хворіє на бронхіальну астму. Сам чоловік каже, що за потреби готовий іти в армію, але мобілізації на зупинках дивується. Повістку вручити – це не дуже так і страшно. Там по повістці взагалі не заберуть тебе зразу. Тебе просто посилають пройти медичний огляд. Мене це здивувало, що до мене три рази вже підходили. Я вже буваю там на базарі, там, де я вже їх бачу. Я вже спеціально беру, призупиняюся, щоб до мене підійшли. Підійшли і знову ж таки запропонували мені цю повістку, вже вручили. Це взагалі нонсенс якийсь. До адвоката Станіслава Бориса протягом останніх кількох тижнів почастішали звернення від чоловіків, які хочуть проконсультуватися, чи законно їм вручили повістки. Багато хто цей документ так само отримав на вулиці. Дійсно, законодавство не зазначено конкретного місця. Тобто вони можуть бути вручені будь-де. Інший момент – це те, що їх дійсно виписують на коліні. Якщо подивитися, вичитати дуже багато комплексно норм і їх всіх правових, з різних правових актів, і їх всіх вкласти в одну,
то можна сказати, що правильним би було, чисто юридичним, якщо дійсно виписана повістка в комплектувальному центрі, в військкоматі, на конкретну людину, і безпосередньо їй вручається. Тобто, ну, фактично сказати, що це саме грубе порушення, чи це робить, наприклад, сповіщення незаконним, не доводиться. Водночас юрист наголошує, що вручати повістки повинні співробітники військкоматів, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств і установ, тоді як поліція чи представники тероборони самі цього робити не можуть. Також адвокат відзначає, що повістка має бути належно оформлена, мають бути указані особисті дані отримувача, вид повістки, коли й куди треба з'явитися, підписи печатка керівника центру комплектування. Юрій Ерметов, викладач математики з Хмельницького, поштою отримав документ, у якому такої інформації не було. Ну, в повістці якось так не зовсім було зрозуміло, що це таке, бо я знаю, що є декілька форм, які, навіщо я мав туди заявитись, тобто або уточнити якісь облікові дані, або пройти медкомісію, або, власне, вже піти у військо. От, да, а в повістці цього не було зазначено, тому я якось так і дата не була зазначена. Тобто моє прізвище і що треба з'явитись. А навіщо, куди, в який день і так далі, нічого такого не було. Юрій каже, що хоч і має групу за інвалідністю, добровільно звертався до центру комплектування 24 лютого, але тоді йому відмовили. Після вручення повістки ще раз підтвердили непридатність, хоча другий похід до військкомату змусив чоловіка понервувати. І мене викликали, в принципі, прямо не сказали, для чого. І я собі так все це прокрутив, врешті-решт навіть собі десь, хоча я розумів, що навряд чи так буде, але врешті-решт готуєшся до всього і думаєш, да, таке може бути. От, а раптом доведеться зараз десь піти. Врешті-решт, як громадянину, то... Це нормально. Юристи відзначають, що теоретично повістка, яку отримав Юрій, незаконна. Її можна було б оскаржити в суді, якби чоловік не пішов до військкомату і його намагалися б притягти до відповідальності. Йдеться, зокрема, про штраф до 3400 гривень за неявку для проходження лікарської комісії. Якщо ж військовозобов'язаного визнали придатним, а він ухиляється від служби, це вже кримінальна відповідальність – від 3 до 5 років позбавлення волі. Сама суть, що вона вручена неповноважною особою, можливо, містить не всі необхідні реквізити. Це все можна, скажімо так, аргументи з цього приводу надавати в суді або в разі притягнення до адміністративної відповідальності, або в суді в разі або правоохоронним органам, чи в суді в разі притягнення до кримінальної відповідальності. Ми в будь-якому випадку нікого не призиваємо ухилятися чи якимось іншим чином уникати військової служби, але ми завжди за те, щоб все відповідало чітко вимогам законодавства. Для мобілізації є і винятки. Їй не підлягають, наприклад, особи, які виховують 3 і більше дітей або опікуються дитиною з інвалідністю чи тяжкою хворобою. Також військовозобов'язаний може бути заброньований за підприємством чи установою, якщо у них є мобілізаційні завдання. Наприклад, якщо це фабрика, яка шиє взуття для армії. На думку військового Андрія Ткачука, військова служба не для всіх. Але під час війни кожен має знайти для себе межу між війною і мирним життям. Якщо ти крутий волонтер і ти забезпечуєш ось це, то в принципі, якщо ти не хочеш служити, то ти не будеш служити, тому що ти от приносиш от скільки. А в армії ти будеш корисний наскільки. І в нас воює держава. На сьогодні не воює, там, як хтось казав, схід, не схід. На сьогодні воює ціла держава. І потрібно себе знайти і знайти своє застосування. Ще раз повторюсь, не забути про своє особисте життя, про власне життя. Якщо ви в цивільному житті вже ж відпочиваєте, насолоджуєтесь тим, ну для цього ведеться війна. Наразі мобілізація в Україні офіційно продовжена до 23 серпня. Але в Міноборони наголошують, що вона триватиме доти, поки треба буде комплектувати підрозділи, які чинять спротив окупантам.